Класична музика із доставкою додому. Музиканти німецького камерного оркестру дають міні-концерти на сходах житлових будинків. Замовити виступ можна онлайн, і ця послуга безкоштовна. Добрий день. Це служба доставки музики. Сильвія і Ребекка – професійні музикантки. Вони працюють у німецькому камерному оркестрі, що у Франкфурті на Майні. Втім, востаннє на великій сцені дівчата виступали майже рік тому, до усіх карантинів і локдаунів. Тепер вони грають у під'їздах житлових будинків. Ми даємо концерти на сходах. Це короткі виступи тривалістю до 10 хвилин. Ми даруємо людям можливість знову почути класичну музику у живому виконанні. Службу доставки класичної музики дівчата створили кілька місяців тому. І тепер ледь встигають виконувати усі замовлення. Свої міні-концерти вони, до слова, влаштовують з дотриманням усіх правил безпеки. Музиканти і глядачі у масках, соціальна дистанція обов'язкова. Це так чудово знову грати для людей. І знаєте, що найсмішніше? Ми виступаємо з дотриманням соціальної дистанції, але при цьому ми значно ближче до своїх глядачів, ніж у звичайній концертній залі. Це неймовірна атмосфера. У захваті і замовники. Це було просто чудово. Саме за цим я найбільше скучила в часи епідемії. Більше року я не була в театрі, в опері, на концерті. Я дуже вдячна дівчатам. Влітку музиканти часто грають просто в небо. І одного разу ми навіть потрапили на виступ камерного оркестру, який нам дуже сподобався. Тож, коли дізналися, що його музиканти виступають з домашніми міні-концертами, одразу запросили їх до себе. Виступають дівчата безкоштовно. Втім, пожертви від вдячних слухачів вітаються. Коли ж німці знову зможуть піти на концерт або в театр, досі невідомо. Ці заклади відкриють лише тоді, коли епідемія коронавірусу піде на спад. І найімовірніше, відвідувачам доведеться здавати тести на ковід. Планується, що свіжий негативний результат стане своєрідною перепусткою на концерт або виставу. Тетяна Лугунова, Вячеслав Фролов, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».